Здоров. Мінус уші. На яким героєм граємо? На сефах. Я не вмію. Добре, давай просто до окна. Що то було? Рандомним? Ну, давай рандом. Я не вмію, де то є? О, там внизу кубик Рубіка. То не кубик Рубіка. Кубик Гейба. Гейб? Короче, пікаємо хто який хоче. У меня лагануло все. Де ти сидіваєш? Дота крашнулася. У ти капець. Отключено от сервера. Ща мені рандомно запіти. Брюстер. Бустер это я. Так. 1 на 1. Кого пикаем? Рандом? Ня. Не? Осталось 5 секунд. Я пікаю. Я какое-то говно пикнул. Пикай говно. О май гад. Что ты такое пикнул? Я опять вылетел. Граємо без рун. Щечка, я заходжу назад. Я вилетаю в секунду. Для шарик. Що ти дивишся там говно? 1 на 1. Ссылка в описании. Nation, братан. Я топ-геймер, ссылка в описании. Ти, то дно, ссылка в описании. Ссылка в описании. Що там робиш? Все, Та, що то було? я вчера... Пип! Ніфіга собі. Ты уже снимаешь? Нет. А я хочу быть известным. Желание больше не имею. Серйозно? Там ще якесь говно транслює, чи що? Ще я тебе нагну. Тільки я вилітаю що 1 секунди. на 1. Що за діч? То Так. все із-за того, що я взламав твій комп'ютер. Купляю я рапіру. Іди до моєї башні здохни. Що? А я иду такая вся в Дольче Габбана, на сердце рана. А-а-а! Що з твоїм інтернетом, алло? Моя? Та, що за діч? Мене все нормально. Ні, 200 задержки. То не твоїм, то з твоїм. У мене все стоїть і через 10 секунд йде. Я пішов 20. Секунд до начала сражения. Я нажимаю, а воно через 3 секунди. аж. Де взагалі за все і все. Давай я ліпше начну. Ні. А чо? Граємо до 3. Зараз я почну, потім ти почнеш, потім я почну. Окей. Окей, Але в тебе інтернет гамно, я ще нічого не прокачав перскіл. тебе. Мене нормально. Битва начинается. Хоч зараз куром нафіджу. У мене не може 300 бути пінг. У мене максимум. Не знаю, в мене 180 пінг. О, вже ліпше зараз. Це тут Ага, геймер. ліпше. Що стало? Я, якщо що, я на базі стою. Ну то ти що на базі стоїш? Якщо що, я на базі От як стою. кур'єра. В мене мільйон пінг. О, я вилетів. Що ти з кур'єра балка торчить? Я, якщо що, на базі стою, я кур'єром ходжу. Балка стерчить не може бути. Та блін, мене вилітає, тебе гамно якийсь компуктер. Це з тебе компуктор. У мене калькулятор. Я ні одного кріпа не добив. Я вообще хоть вообще... Що з моїм кур'єром? Мачо Я рідно. фармлю. Від нього якісь ребра стирчали. Я фармлю. Ти нафіг, я то заходжу, то виходжу. Я твій табор роблю. Ні-ні-ні, поіграю чи ні.
дуже смієшся. І ти не вмієш грати. Та в мене не заходить. І що? Ви так ніхто ще навіть не дивить. Давай знеси того, я не можу. Ого. Що? Що хочеш? Хлопки. Ты почему не заходишь? Потому что у меня установка соединения. Короче, я вливаю. Хорошо. Я создавать теперь-ка. Ми навіть не поіграли, давай, скільки тебе рейтингу? У мене 1200. Чи так мало? Включити треба виключити. Що таке ОВМ? Яке ОВМ. Як чити виключити? Треба зайти в систему ПК, удалічити. Все, погнали. І то типа що? Альпік? Нет. Один. Шоламент. 1-4? Єсть, пан. Я. Курва. Тихо. О. Загрузка хостинга. Хостенга. Хоста. О, вау. Слышь, я тебе нагну. Really? О, йден на йден. Єден на єден? Йден на йден. Пікай. Пікачу. Піка, піка. Пікачу. Піка, пікачу. Пікачу. Йой, а що мене викинуло? Не знаю, ти рак. Інтернет юно. Нет, 1-1. Послухай. Я не чую ніхера. Ай, ну працюй. Ході сюди, послухай. Та йди нахер. Сидиш там, то... Тебе інтернет юно, мене не пускає. На. Я заблокував всі доступи. Мене тебе хоч пускало, мене навіть не пускає. В смислі? Ну я така взагалі не можу зайти. Музичну. Беруся. Я зараз кікну опять. Ні. Зараз скоро піка від. Зараз будеш бачу, яке тут чувство 300 пінг. Я не можу пікнути. Ти пікнув від мене. Я перепікнув. Я вчора. Бачу, Бачив? бачу, Серйозно. бачу. Кожен день сидив кіно А? 18+. А? Кожен день сидив кіно 18+. 14 плюс. Я бачу 10+. А я видів 12+. А Тиндик видів 12+. Не чує піцька. Інвокер жонглюри. Mortal Kombat! Хабіро проти Скорпіон. О, Мене викинуло. рак. Найс граєш. Не скатаєш. Завершення загрузки. Что это такое? К вашим услугам. Ха! А у меня 0 задержки. Лох, я тебя нагну. Приготовьтесь к битве. Мене так відбілюває. Ура, Павло виграв. Тронця зламав. А я за макаку играю, если что. Ти за верку. Нет, Да. за макаку. Все, давай олпік. Ща пойдем. Я тебя нагну сейчас. Я пролівнув. Що, будеш пушив? Нет. Ты ливнул? Так. Ты рак? Я тебя сейчас нагну. Курьер Меня Тебя меня крип вообще забыл. это. Кріп. Меня крип. Чи ж луна? Якщо луна файно розформиться, то все, то капець. до начала Луна? сражения. Луна, я.
Типа, та, що другий Тихо, скіл, тихо, вона... тихо, тихо, я звук слухаю, тихо. А, класс. Расслабляет жестко один звук. Ну да ладно, мы не об этом. Сегодня мы будем играть All Pick, так что приходите на завтрашний стрим. Время У меня, гулять. знаешь, что у меня? Меня напали. А, У меня... меня убить Тавр. Слышишь, братан, Что? у меня, короче, нужно еще 6 игр выиграть, и я буду играть в Мимир. Вау! Я, короче, откалибрую 10к ММР, меня возьмут в Нави, и я буду, короче, известен и богатым. Да? А меня возьмут, знаешь, какую команду? Какую? Хутер Фульмесе. А меня возьмут, короче, там, где есть Дэнди, там, ну, вроде Шахтар называешь, эта команда. Да, Шахтар, точно. Ты знаешь, это, как его, раньше Что? работала, ну, под своим ником. Что? Я, короче, сейчас пикну Мипа. Мипа? Але я пікаю зразу клінза і йду на мід. Хорошо. Бо я клінза задротив, в мене вже 3 уровень.